Дуже приємно всіх бачити, бачити приємно гостей комітету. Сьогоднішню проблему ми вирішили обговорити після звернення в січні представників галузі, які поскаржилися на спроби монополізації їхнього ринку, які не припинялися, а тільки посилювалися останнім часом. Тоді ми прийняли рішення, що треба заслухати на спеціальному засіданні комітету. Сьогодні черга цієї теми дійшла, тому я одразу прошу представника Асоціації підприємств авіаційної галузі пана Миколу Марченка викласти ситуацію такою, якою вона є. Далі ми запросимо до слова керівника Державної авіаційної служби і Міністерства інфраструктури, яка курує цю галузь. Весь світ приголомшений наслідками авіакатастрофи літака Аеробус 320 та перебуває у скорботі за загиблими. На превеликий жаль, це вже не 12-та катастрофа цього літака, в якій загинуло 951 людина. Тому перше питання – це питання безпеки авіації. Питання безпеки авіації є ключовою проблемою Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО, членом якої є наша держава. Базовим документом цієї організації є Чиказька конвенція, яка підписана в 44-му ще році, та 19 додатків до цієї конвенції, які є обов'язковими для виконання всіми державами-членами. Як же виконуються ці стандарти безпеки авіації в Україні? Стандарт 19 – управління безпекою польотів, який почав діяти з 14 листопада 2013 року, не виконаний. В країні відсутня державна програма безпеки польотів, а це головна складова безпеки авіації держави. Це невиконання Повітряного кодексу України, стаття 4, пункт 1, зобов'язань нашої країни перед міжнародною авіаційною спільнотою. Стандарт 17 «Авіаційна безпека» має суттєві зміни після 2003 року і вимагає внесення змін або прийняття нової редакції Державної програми авіаційної безпеки. Це боротьба з тероризмом. Невиконання статті 5, пункт 1, підпункт 1 кодексу призводить до порушень комплексного підходу для забезпечення безпеки авіації України, особливо в цей період. Безумовне виконання стандарту ІКАО 17 та 19 підкреслив у своєму листі генеральний секретар ІКАО 24 липня 2014 року, де він чітко підкреслив, хто відповідає в державі за безпеку польотів, а також, що необхідно системно реагувати на зміни з безпекою польотів, які мають місце в державі, тобто вносити зміни до державної програми безпеки авіації. Суттєвих змін щодо безпеки польотів внесені в стандарт 6 експлуатації повітряних суден, і це вимагає переробки національних правил сертифікації експлуатантів, щоб виконувати польоти за найкращими світовими стандартами. Ці зміни до стандартів суттєво впливають на організацію льотної роботи, виконання польотів, і особливо на таких літаках, як двохдвигунні, тобто такі як Airbus 320, Boeing 737 та інші, щоб виконувати польоти за найкращими світовими стандартами. Ці зміни до стандартів суттєво впливають на організацію льотної роботи, виконання польотів, льотну придатність повітряних суден в спеціальних умовах експлуатації. Сертифікація українських експлуатантів виконується на рівні морально застарілих правил 2005 року, що створюють реальну загрозу негативній оцінці аудиту міжнародної спільноти. При успішному процесі підписання Україною угоди з Європейським Союзом про спільний авіаційний простір наша держава через бездіяльність керівництва Державослужби України в питанні гармонізації і імплементації авіаційних правил Європейського Союзу може втратити потенціал від об'єднання авіаринків. У мене є декілька звернень до народних депутатів, я їх письмово передам в президіум, щоб підтримати асоціацію в питаннях покращення стану безпеки польотів в нашій державі. Що стосується ринку авіаперевезень, я хотів би звернути увагу всіх присутніх на тому, що системно порушується питання Повітряного кодексу України. Особисто головою Державслужби України порушуються двосторонні угоди про повітряне сполучення між урядом України та іншими країнами і конкретне порушення статті 94 пункт 8
нашого повітряного кодексу, це Ісламська Республіка Іран. Та ж стаття стосується і Йорданського Хашимітського королівства. Керівники Державіаслужби України, теперішні і попередні, системно лобіюючи інтереси авіакомпанії МАУ, порушення вимог статті 3.1 Угоди про повітряне сполучення з Республікою Іран, проштовхують корпоративні інтереси, знищуючи українського авіаперевізника авіакомпанію UMR, яка вже працює на цьому ринку більше 15 років. І на цьому ринку може працювати тільки один авіаперевізник. На ринку Йорданії керівник Державіаслужби, порушуючи вимоги угоди про, та кодексу, надає незаконні права іноземному перевізнику. Створюється враження, що Україні не потрібні робочі місця в авіації, або останні роки вони лише знищуються. Цинічне невиконання наказів Міністерства інфраструктури керівником авіації в питаннях доступу до ринку авіаційних робіт українських авіакомпаній. Реальна загроза іноземним інвестиціям та втрата робочих місць. Я в своїй доповіді привожу приклад стосовно компанії «Атлас-Джет». Тут присутній її керівник, тому я не буду забирати його увагу. Він сам доповість про це свавілля. Також я в своїй доповіді відмічаю, що авіакомпанія UMR, маючи друге призначення на рейс Київ-Тегеран-Київ, системно зривають її рейси. Це регулярні, це вперше в практиці виконання міжнародних регулярних польотів. Це неприпустимо. Я також підкреслюю те, що ці компанії є компаніями з іноземними інвестиціями, і навіть президент Туреччини ставив питання перед вищим керівництвом нашої держави, тому що «Атлас-Джет» – це компанія з іноземними інвестиціями, також і як авіакомпанія UMR. Ну, я, в принципі, назвав ці основні проблеми і хотів би ще звернути ще раз увагу народних депутатів, що головна проблема, якою повинен опікуватися керівник Державіаслужби, це проблема безпеки польотів. Це комплексна проблема і в першу чергу через питання, які вже я озвучив. Потрібно, щоб людина, яка отримує білет, не покупала свою власну смерть. Оце головне, що є в діяльності керівника Державіаслужби. Бізнес – це вторичне. Коли безпечно виконують польоти наші літаки, коли безпечно пасажири піднімаються на борт літаків, бізнес буде. Якщо цього не буде, перше, то, що я доповідав на початку, не буде і відповідної роботи. Міністерство інфраструктури, як і інші міністерства, це регулятор. Тобто, що ми повинні робити як міністерство, це регуляція правил, регуляція доступу до ринку та регуляція безпеки. Це тим, чим займається міністерство. Це наші основні функції. Функція Державіаслужби, як ми бачимо, це, по-перше, це безпека. Безпека політів, безпека перевізників, безпека наших громадян. Тому те, що ми пробуємо регулювати таким чином, щоб Державіаслужба відповідно до правил міжнародних, ІКАО та інших, робила свою роботу. Ми провели аналіз досвіду світового і бачимо, що в інших країнах є розподіл між безпекою політів, між комерційною діяльністю, тобто це роблять різні органи. То є позиція міністерства. За останні два місяці ми отримали декілька скарг, і ми намагаємось в цьому розібратись. Пан Мельниченко є мій радник, Марченко є мій радник з авіації, і ми разом намагаємось розібратись і зробити так, щоб в Україні були чіткі правила щодо функціонування Державіаслужби, правил доступу до ринку. Але ми не повинні забувати, що в Україні є перевізник МАУ, це
національний перевізник, який відповідає за на сьогодні для Борисполя це 50% перевізок. І ми про це теж повинні пам'ятати. Тобто це така ситуація, в якій ми на сьогодні знаходимося. Я перепрошую, ваш колега, який, як ви кажете, є вашим радником, він сказав про дві кричущі проблеми. Одна проблема – це халатне ставлення до безпеки польотів, і друга проблема – це продовження монополізації ринку, що так само загрожує всьому, починаючи від безпеки і закінчуючи можливістю кудись полетіти. Ви можете сказати конкретно, що міністерство робить або зробить для того, щоб це виправити? З боку міністерства ми ініціювали комісію, що буде проводити перевірку Державіаслужби. Ми ініціювали цю перевірку з боку Кабінету міністрів, бо Державіаслужба підпорядковується через міністра до Кабінету міністрів. Коли ця комісія має закінчити роботу? Вона ще повинна стартувати. А які плани? Якщо це буде швидко, то наступного тижня вона приступить. Я вже год на должности, даже чуть больше, и год это показывает, в принципе, что результаты отрасли – это уже либо моя заслуга, либо мои какие-то проколы. Авиация, в отличие от многих других отраслей, очень зарегулирована и очень показательна. Вот если там тоже сельское хозяйство или Минэсвиты крайне сложно проверить, то в авиации безопасность очень отслеживаемая и очень контролируемая с точки зрения всех субъектов. Ну, в первую очередь, европейцев, куда мы действительно стремимся. И я готов предоставить комиссии, готов предоставить коллегам из, ну, интересующимся статистику за год, помесячно, измеренную, выверенную и показывающую. Это на самом деле важно. За 2014 год, собственно говоря, мою каденцию здесь, количество инцидентов стало 64. За 2013 год их было 102. То есть почти в два раза количество инцидентов снизилось. Более того, если последует вопрос о том, что и перевозки ведь снизились, удельно на 100 тысяч часов полета, ну то есть так, как меряется авиация, она упала с 37 событий на 100 тысяч часов полета до 27. То есть более чем показатель хорош. Но есть более ценные в этом плане цифры. Это есть такая комиссия САФА в Европе. Она проводит проверку всех воздушных суден, которые летают в зону САФА. Ну вот, не каждый, но много украинских перевозчиков, все украинские перевозчики проверяются при полетах в Европе. Они дают свою оценку и, ну, потом заключение помесячно выдают всем субъектам, которые входят в Европу. Так вот, на руках есть помесячная статистика, я вам ее предоставлю сразу после. За последние месяцы коэффициент нахождения ошибок и проблем у нас упал с 1,02 до 0,84. Это значит, что безопасность, проверяемая европейцами, то есть абсолютно субъективная, независимая от Украины, улучшилось больше, чем на 20%. Коллеги, это не Антонюк придумал, это делают европейцы, причем делают на очень регулярной основе, проверяется очень большое количество рейсов. И это все публикуется, то есть это все вещи, которые говорят европейцы. Не какие-то субъективные вещи, которые говорят, а давайте там скажем, что Антонюк виноват в чем-то. Нет, совершенно понятные вещи, проверенные европейцам, задокументированные и уже оценены. То есть, если говорить про тренды, про то, как мы работаем, есть совершенно понятные выводы, комиссии мы их предоставим. Теперь, что касается вопросов, связанных с нормативкой, с документацией, которую мы должны следовать, ну, в рамках наших зобов'язань перед Европой, перед ИКАО, ну, то, что Украина приняла для себя как обязательное. За последних 4 месяца сделано в плане развития процессов контроля и организации безопасности полетов больше, чем за 2 или 3 предыдущих года.
За только последние две недели на сайте уже есть полностью европейские нормы, которые выложены к обсуждению и принятию достаточно быстро. Портопс – это в районе 1000 страниц всех летных норм, которые принимаются в Европе. Мы говорим о том, что поскольку мы идем в Европу, мы полностью принимаем европейские нормы. В общем-то, на сайте могут все с этим ознакомиться. И ну, по процедуре это не может быть быстро. Это будет месяцы и месяцы работы. Но самый главный шаг – создание документа и вынесение его на всеобщее обсуждение – уже сделан. То есть все могут с этим ознакомиться. Более того, за последние несколько месяцев сделано то, что предыдущий руководитель, ну, в силу ментальности, все-таки это были предыдущие советские летчики, многие системы они не хотели менять. Мы в системе управления безопасностью полетов приняли многие алгоритмы европейские, и более того, часть из них уже реализовали, даже не ждя вступления в принятие спильного авиационного простора. То есть в направлении того же самого 19-го приложения, которое Николай только что упоминал, сделано больше, чем за предыдущие годы. Так что, в принципе, если мы говорим про главенство контроля безопасности, не только есть чем отбиться по этим вопросам, но мне, в принципе, есть уже чем гордиться, что сделано. Это и цифры говорят, это и говорит то, что уже сделано. То есть есть что сказать, есть что показать, есть чем гордиться. И, в принципе, когда мы говорим с любыми коллегами из стран, находящихся на нашем уровне, Грузия, Молдова, которая тоже стремится в европейское сообщество с этим, мы смело говорим о том, что мы, несмотря на то, что мы стартанули гораздо позже их, многие процедуры сделаны и приняты уже гораздо быстрее, гораздо полнее, чем они это сделали. Вот. Это что касается обеспечения авиационной безопасности. И здесь более чем есть что ответить, и больше, чем даже в принципе этим можно гордиться. Вот. Что касается доступа к рынку, понимаем, что время тяжелое, понимаем, что есть заказ народа и страны на обеспечение прозрачных процедур и прозрачного функционирования рынков. Нами была начата процедура создания новых правил назначения на линии. Первый раз за существование подобных процедур за 23 года мы предложили конкретный механизм, который позволит показать и затребовать с перевозчика сделать прозрачным свою деятельность, в том числе показать собственников, показать вот то, как работает Европа. В Европе однозначно нормы такие же, как в этом положении. А второе, сделать процесс назначения и процесс выбора перевозчика соответствующим европейским требованиям, а именно сделать его прозрачным. То есть если приходят две заявки от двух перевозчиков параллельно на одну и ту же линию, будет понятный алгоритм, понятные критерии. То есть вот если попросил AtlasJet и UTAIR, померили по этим критериям, ну, например, там, количество уплаченных налогов или еще что-нибудь, сказали, UTAIR в этом случае лучше. Таких подобных подходов не было никогда. Всегда было, если пришло две заявки, дальше на усмотрение бюрократа. Никому это не понадобилось, не понравилось из тех, которые работали раньше. Почему? Потому что с бюрократом на среднем звене всегда можно договориться. Мы попытались это сломать, получили вот такую достаточно шумную реакцию. Более того, когда мы получили обвинение в том, что часть критериев будут расценены в пользу крупнейшего украинского перевозчика. Пересмотрев эту позицию, сейчас на сайте госавиаслужбы висят предложения к изменению вот этому. Можно ознакомиться с тем, чтобы сделать все показатели удельными, с тем, чтобы максимально уйти от вопросов размера, то есть выигрывать всегда больше перевозчик. То есть если авиационное сообщество это хочет, мы это сделали. То есть, по сути, если говорить про коммерческую составляющую, про регулирование рынка, то, что мы сделали, это достаточно большой шаг вперед. И понятно, что он не всем всегда нравится. Вот. Что касается третьей части, про следование или не следование международным угодам, здесь есть небольшое отступление. Украина взяла курс на либерализацию рынка, причем либерализацию рынка в первую очередь европейского. Украина парафировала и провозгласила, что мы вступаем в Европу
вот в этой вот авиационной части. Даже не дожидаясь подписания, за последнее время очень много рынков из Украины в Европу было либерализировано. В том числе украинские перевозчики получили возможность летать на те достаточно интересные рынки, которых не было раньше. Открыта масса рейсов на ту же Барселону. Не только монополист МАУ, как все это обвиняют, но туда полетел и Wizz Air, и UTAIR, и масса других. Была открыта Ларнака, одна из самых интересных, что ли, одно из самых интересных направлений. И проведена огромная работа в этом направлении. Более того, мы говорим про то, что если мы объявляем примат открытия рынков в Европу, то мы хотели бы, чтобы все рынки из Украины стали конкурентными. Мы говорим про то, что, коллеги, если мы полностью открыли Ларнаку, если мы полностью открыли Барселону, самые интересные из Киева рынки, туристические, объемные и денежные, то мы должны работать и над открытием всех рынков вообще. Так вот, в тот момент, когда мы сказали про то, что а давайте же откроем Иорданию, давайте откроем Иран, давайте откроем все остальное, вот здесь вот коллеги сказали, а нет, мы на ваши и все остальные рынки хотим полететь, потому что мы говорим про открытие рынков, а Иран нам оставьте закрытым. И, кстати, Иорданию нам оставьте закрытым. И вот здесь возникает конфликт интересов конкретной компании и всех остальных украинских субъектов. Чем можно опять-таки похвастаться? В результате открытия и реализации вот этих вот положений по Ирану Борисполь за прошлый год получил больше 10 тысяч пассажиров. Держказначейство только на одном Иране получило больше 500 000 гривен только одного сбора на обеспечение авиационной деятельности, дополнительных сверх того, что не было, за неполных 6 месяцев. Больше 500 000 на ровном месте. Украерорух, государственное предприятие, получило за все дополнительные рейсы деньги. То есть тут интерес самый, что ни на есть, государственный. И это вместо того, чтобы выполнять на протяжении 3 месяцев один рейс в неделю, мы сейчас имеем 5 рейсов в неделю. И первый главный получатель, главный бенефициар является государство. В лице Руха, в лице аэропорта Борисполь, который вместо одного рейса получил 5. Это украинский туризм, который получил гораздо огромное снижение в тарифах на тот же Иран, на тот же Оман. Так что, в принципе, есть вещи, которыми мы, в принципе, можем гордиться. И самое главное, мы очень последовательны. Если мы говорим про то, что мы открываем западное направление, а сделано очень много в этом направлении, то точно так же, коллеги, давайте работать и на восток, давайте вместе работать на то, чтобы весь рынок либерализировать. Но многим это не нравится. Так бывает, это жизнь. Я глубоко знаю эту тематику, действительно. Пам'ятаю 2005-2006 рік, скільки приділяли уваги авіаційній галузі. Тоді стояло питання підписання угоди про відкрите небо. Тоді стояло питання, щоб на український ринок зайшло якомога більше різних перевізників, щоб створити вільну конкуренцію. На жаль, у нас були реально проблеми з авіаційною службою. Вимушений був тоді через уряд повертати її в структуру Міністерства транспорту. Потім була ситуація, ми звільняли голову служби Марченка. Багато причин було різних, в тому числі, напевно, те, що там сказав Арон Сергійович. Але до відкритого неба ми підійшли, але так його і не підписали. І на сьогоднішній день це відкладена тематика, вона так і не розв'язана до кінця, і питання застопорилося, і це питання сьогодні рівня міністра, який має дійсно включитися, провести до кінця переговори, залишилися всього 2 країни, Британія і Іспанія, вирішити питання по Гібралтару, і тоді ми знімемо питання, хто сюди літає, як літає, по яких правилах. Але на сьогоднішній день є 2 конспекти – безпека і зручність для пасажирів. По безпеці все більш-менш зрозуміло, Україна показники витримує, йде нормально в цьому плані. А зручності для пасажира – це конкуренція. На жаль, ми бачимо, що сьогодні деякі компанії, ну от Atlas Jet, намагаються просто перетиснути ринок різними речагами, я можу це сказати на сьогоднішній день. І замість того, щоб брати нові напрямки, є десятки напрямків, де можна взяти сотні різних напрямків інших незайнятих сьогодні, намагаються влізти в той маленький ринок, який є більш-менш прибутковий і який сьогодні забезпечується виконання цих напрямків саме українською авіакомпанією МАУ. Нормальні країни в світі, Німеччина, Голландія, Британія, Штати, в першу чергу завжди намагаються підтримувати, все ж таки, не дивлячись на всі демократичні процеси, свої авіакомпанії. І в тому числі Туреччина. Є турецькі авіалінії, які сьогодні номер один, які роблять з Туреччини всі рейси найбільші, і яких все одно де-факто лобіює уряд Туреччини.
І ми, якщо порівняти, подивитися, чи є там присутній потужний атлас G, напевно, ні. Він там просто приймає маленьку участь, але це не ключовий перевізник, бо Туреччина лобіює Turkish Avialinie. Якщо подивитися, що робить Atlas Jet сьогодні, він намагається зайти в ті маленькі ніші, в яких сьогодні присутні МАУ, які дають хоч маленький, но прибуток, і за рахунок яких МАУ сьогодні утримується на ринку і забезпечує виконання перевезень.